Добрий день, Едуард. Добрий день. Я колись бачив п'ятерочку. Це було мощно. Я теж бачила. Я колись бачила десяточку, знаєте. Це було мощно. А та п'ятерочка, то що вона віддихає. Ні, то, ти як Гаррі Поттер. Гаррі Поттер? А чого? Шахіва. Салат, гречку, варені яйця і сир. У корови? Ні. Не у корови, у жінки. Що у корови? Я в руках тримав. Я теж. Та ні, ви що, яке у корови? Ні, серйозно, та ти що? А ви що їли? Це про груди? Це про груди. А в тебе є хлопець? У мене є чоловік і троє дітей. Да. Я шуткую. Подаю? А, ти в мами? Що в мами? Що у мами? Ти у мами. Щось я вас трошки не розумію. Борщ. Смачно. Дуже, дуже класно. Я теж люблю борщ. В мене є волосся з... Що? Откуда в тебе є волосся, Соні? Ти що? Як вам у відпустці? Десь... Ну, та-да, я ж кажу. Боже, де такі цукарочки роблять? В місті Умень. Прикол, скільки вона молока в день дає. Хто? Корова? Дімончик, дякую за вашу підписочку. Умень клас, болтем. Ага, да, мені також дуже подобається в Умені. Так, ну-ка, зачекайте. Ой! А, як це звідси вийти? Жінка моя. Слухайте. Нема цыпленка, от нема, я так хочу його подивитися. Каже, що він вже доступний. Я хотіла його вчора, але вчора він був недоступний. Парк. О, да, парк у нас класний. 12 літрів або відро. Та-да. Там може і більше, чим десь. Я не знаю, там просто отак. Отак от. Булочка, привіт, привіт. Маєш закордонний паспорт? Так, маю закордонний паспорт. Ви по-українськи розмовляєте завжди? Ну, як ви чуєте, то взагалі я більше розмовляю суржиком, ніж українською мовою. Не знаю чому, але в нас тут більшість так розмовляє. Ні, ну я намагаюся розмовляти українською мовою, але більшість в мене все одно проскакує суржик, як-не-як. Привіт з Закарпаття. Доброго дня. Закордонний паспорт. Кудись їдеш? Ні, я нікуди не їду. Мене просто запитали, чи є в мене закордонний паспорт. Я відповіла, що так, у мене є закордонний паспорт. У нас вже майже 12 тисяч лайків. Я вам дуже вдячна за те, що ви мені лайкаєте трансляцію. В нас то де? В нас в місті Умань. З Умані? Так, з Умані. Привіт із Гливахи. Чому ви так смієтеся із Гливахи? Я навіть не знаю, що це таке. На Тойоті двігаємося. Хто двігається? Ти дуже гарно розмовляєш українською. Дякую. Любиш бабки? Бабок чи бабки? В якому сенсі? Куди наголос ставити? Під Києвом. А, ні, я не знаю. Ні, я чула, але де саме, то я не знаю. Такс. Привіт, принцеса. Ніколай, здравствуйте. А, гроші, господи. Привіт із Ірпеня. Доброго дня. Ага, то, мабуть, був привіт із Франції. Ти б хотіла собі... Ні, я б не хотіла собі п'ятий розмір. Якось це було б, ну, не знаю. Мені ні. Мені б не пішло просто. Привіт, привіт. Ні, я не з Києва, я з міста Умань. Я не одружена. Одружена? Ну, слухайте, ви серйозно, одружена? Так, да, звісно, одружена. Не замужем, зато одружена. О, що? Ти красотка, познайомимося? Давайте, мене звати Софія. О, привіт, моя солоденька булочка. Солоденька булочка для бургера, ви серйозно? О, Боже, ти королева всіх королев, дякую. Дівчин, давайте знайомитися, давайте. Все, ти моя, я твій. Добре. Ти мій, а я твоя. Привіт, сонечко, Вова, привіт. О, то твоє серце вільне? Божевільне. Що? Моя ти царапинка каже, то ти в Умані? Так, да, я в Умані. Як...
доглядаєш за волоссям, воно таке гарне. Я придбала шампунь спеціальний для волосся. Ну, не такий, знаєте, там, що за 100 гривень. Ну, просто вони дуже шкодять насправді нашому волосю. Ну, не знаю, як нашому, але моєму так точно. Біошолк, ну і всякі такі прибамбаси там, коротше. Да. Теофродіта кохання. Як хлібний ларьок? Його закрили. Хлібна принцеса Умані. Андрій, дякую за вашу підписочку. Теофродіта кохання. Як справи? Ну, більш-менш нормально зараз, да. Зараз добре. Підеш на каву? Пішли, без питань. А ваше депо поїздки приймає? Які саме поїздки? Привіт, привіт, гарна малишка. Дякую. Олег. Олег. Каже Олег. Дякую за підписочку. О, слухайте, скоро буде 13. Ви з Альоною зговорили?